як у десанті. Доброго дня, з вами Обоз ТВ. Нагадую, ми говоримо сьогодні про, в першу чергу, про Збройні Сили України. У нас в гостях зараз волонтер, відома блогер Наталія Юсупова. Пані Наталю, вітаю вас. Радий вітати вас знову у вашій студії. Я думаю, що про вас теж можна сказати дякую вам за вашу службу, як сьогодні флешмоб запустили. Тому що ви долучаєтесь до допомоги, в першу чергу, бійцям, які знаходяться в госпіталях, в Київському госпіталі в тому числі. Розкажіть, будь ласка, відразу хотілося б поговорити про нагайні потреби, що зараз відбувається в госпіталі. Які зараз бійці? Наразі ви щойно до ефіру сказали, що ще один борт зараз йде в Київ. Розкажіть про це трошки. Да, ми чекаємо от сьогодні новий борт. Це буде тяжелий борт. И, к сожалению, не могу рассказать подробности там, и сколько человек, потому что, к сожалению, мой блог, мою страницу начали читать сепаратистские сайты, такие как «Русская весна» и так далее, и они это все тоже у себя выкладывают, поэтому быть известным, как говорят блогерам, тоже не очень иногда приятно. Летят тяжелые, и все знают, что начались тяжелые бои последнее время. Вот за несколько дней буквально несколько и погибших, и раненых, и вот это и в новостях звучит, но я думаю, что в реальности, возможно, даже и больше. Ну, так. К сожалению, реальность очень такова, что она не очень приятная, совсем неприятная. И у нас сейчас лежат тяжелые бойцы, и в реанимации лежат, и в палатах лежачие, и они переживают очень сложные для себя времена, и боли, и ночью не спят, и операции, и чистки, и перевязки бесконечные. Вот, к сожалению, такова наша ситуация на сьогоднішній день. Відразу хотілося б поговорити. Ми зараз говоримо про привітання, про флешмоби, про слова. Так, на слова словами не завжди допомогти можна так просто. Це теж важливо, я так розумію, увага і подяка бійцям. З іншого боку, хотілося б, щоб люди активніше долучались. Ми про це говоримо сьогодні цілий день. Активніше долучались до допомоги бійцям, як пораненим, так і тим, що перебувають на фронті. Люди, які так чи інакше вирішили, готові пожертвувати власним здоров'ям та життям заради нашої спільної безпеки. Спеки і майбутнього. До речі, відразу, у нас є відео, хотілося б подивитися привітання бійців з фронту, що, напевно, найважливіше. Можливо, воно не так вичищено, як привітання там старших чинів, очільників держави, політиків. Ну, да, у них запрограмировано, вони вміють це сказати. Але да. Воно виглядає набагато більш, насправді, відвертим і набагато більш приємно такі відео дивитися. Зараз подивимось це відео. З фронту бійці вітають всіх своїх побратимів і посестер з святом. Я хочу поздравить всех военнослужащих с праздником 6 декабря. Возвращайтесь все живые, здоровые, невредимые. Слава Украине! Хочу поздравить всех военнослужащих с этим праздником, то есть с нашим праздником. Сказать им спасибо за то, что так же, как и я, пришли и защищаем нашу Украину, не остались равнодушными и... Помните, Украина — это мы те самые колоски желтого поля, мы — это самое голубое небо. С праздником! Да, с праздником! Всім військовим службовцям Збройних сил України, хай вертаються всі живі додому, щоб батьки за них не сильно так переживали, бо багато потерпілося. Не від того, що то додому хочеться, щоб всі вернулися. Батьки всіх чекають вдома. Бажання тільки одне мене, щоб всі повернулись додому, ніякого горя, щоб не було в сім'ях більше. Парні, берегіть себе, пам'ятайте, вас вдома ждуть. Всі ми з друг друга, плечо к плечу, всі ми за побіду. Хлопці, усіх зі святом, і бажаю всім повернутися живими, здоровими додому. Саме головне – бути живими. Вдома чекають. Слава Україні! Всім героям слава! Ну, ось такі ось, можливо, безхитрість, але ну, дійсно відверте привітання. І, до речі, відразу хотілося б про увагу суспільства. Наскільки суспільство все ж таки пам'ятає про те, що бійцям треба допомагати за вашим спостереженням? Наскільки увага не падає, чи падає, знову ж таки, суспільство до потреб бійців? Знаєте, якщо не пишу пости, то фактично нікого нет. Вот мне многие говорят, вот только мы с вашей страницы узнаем, что в Киеве борт и что происходит в других госпиталях, какие потребности нужны. Я стараюсь так не сильно наглеть, да, казалось бы, и не писать там каждый день, как многие это пишут, или каждый, я там раз в месяц, раз в три недели. Но хотелось бы, чтобы люди помогали так же, как и в 2014 и в 2015 году, потому что я вот хочу сказать нашему народу, что наша армия,
вот ребята, которых вы видите вот сейчас с обращением, они реально сдерживают огромную волну, наверное, цунами негатива, ненависти и реальной войны. Люди должны понимать это, что не смотреть, кто там говорит гадости об армии, какие-то вот нелицеприятные слова. Это все люди, которые действуют только вот на стороне врага. И это не громкие слова. Понимаете, люди сидят в холодных ледяных окопах, они переносят страшные там всякие и холод, и мороз, и болезни. И самое главное, это обстрелы, это враг буквально вот рядом со всем. И вы должны понимать, что то, что в Киеве нет войны, нет в наших городах войны, то, что мы спим спокойно, это вот те люди, которые сейчас в окопах холодных, которые не спят. И вот ситуация очень сложная. И, понимаете, люди за границей больше понимают многие, чем люди наши. Что бывает, допустим, в Британии, мне вот говорят, что вот, слушайте, ну ваши воины, это никто не ожидал, никто не думал. Говорит, русская армия, она такая сильная, она такая. И тут ребята стали насмерть, и они реально поняли, что они не так будет все просто и легко. А вообще не просто, наши ребята стоят насмерть каждый день. Ну так, а до речі, як долучається, наскільки активно діаспора долучається, в тому числі? Можливо, не тільки діаспора, а за кордоном люди? Британська діаспора дуже сильно допомагає. От вони не через мене, але вони от самі, наскільки я знаю, і приїжджають, і допомагають воїнам, і госпіталям, і в АТО дуже багато допомагають. Мені кажется, люди за границей зачастую більше допомагають, ніж багато наші сограждані. Чому-то кажется, що війна далеко, вона нас не касається. Что где-то, что-то как-то. Извините, а может, в Киеве все тише, а в маленьких городах, селах особенно, там, наверное, в каждом третьем дворе и в каждом пятом дворе есть погибшие и раненые. И надо понимать, что это наши с вами сограждане, наши соотечественники. А, до речі, за вашим враженням, знову ж таки, спілкуванням з людьми за кордоном, просто я знаю різний досвід. Наприклад, в Австрії, коли спілкуєшся, вони кажуть, Я цікавлюсь тим, що відбувається в Україні, я знаю, що у вас продовжується війна. Але він каже, іноді я співгромадянами розмовляю, вони кажуть, хіба в Україні ще, все ще триває війна? Вони кажуть, там начебто в 14-15-му все вже закінчилось, зараз там тихо. І наскільки взагалі, на ваш погляд, проінформовані закордонні громадяни про те, що ми продовжуємо фактично тут боротися за власне незалежність зброї? Ви розумієте, у них же журналістика на другому рівні, да? Якщо от у нас є там кілька сайтов, которые, допустим, даже я читаю, которые я понимаю, что есть информация, да, и которые смотрят мою страницу, других волонтеров и помогают нам, то если взять телевидение, то там фактически ничего не освещается, потому что кому-то это невыгодно, да, показывать, что идет война, что каждый день раненые, каждый день погибшие. Как-то такая пошла строка, так кто-то прочел, кто-то не прочел, да. А вот люди часто узнают только от уважающих себя, прежде всего, журналистов, профессионалов и от волонтеров. Ну, тобто, власне, навіть в нашому суспільстві люди не завжди сильно зосереджуються на таких речах, принаймні ось. Ну, извините, но это все информационная война. Мы понимаем, что как бы, сколько бы ни говорилось, есть другая сторона, которая все это, да, Размывает в негатив абсолютно. До речі, с приводу того, что ось вас теж читають за, як нас кажуть, за перебріком, так, і намагаються використовувати в своїх інформаційних вкидах також. Вам пишуть взагалі з того боку? Мені називають пособник карателя. Ну це, пособник. На мій погляд, зараз ви знаєте, це комплімент. Мені завжди кажуть, ну чому тебе ніхто мені ніколи ні в коментарях, ні в личних сообщеннях не угрожає і не пише. Вот. Ну я вам скажу, що наші ефіри доволі часто теж вирізають і транслюють, і якимось чином намагаються це знаете, робити. Ну я от іменно на вашому сайті іноді, коли ви публікуєте мої пости, я смотрю коментарі, от там от якраз їх дуже багато. Сепаратистські настроєних людей, вони іменно підривають авторитет волонтерів, в першу чергу армії і тому подобне. Ну, принаймні, це, знаєте, пособник карателя, зараз це комплімент. Ну, з вуст саме цих людей, які... Давно для мене комплімент. Так чи інакше, це посмішку тільки, по-моєму, може викликати і все. Нам би хотілося б ще поговорити про таку складну, насправді, але важливу тему – соціалізація. Як бійці, які повертаються додому, хто з пораненнями, хто, можливо, без поранень,
фізичних, як їм доводиться боротися, з якими проблемами, і наскільки добре в них проходить період адаптації, які складнощі основні виникають там. Ось, в принципі, за вашим спостереженням, що найважче для бійців, які повертаються додому? Ну, во-первых, всі говорять, а помощь государству. Ну, хочу всім напомнити, що государство – это есть и мы. Мы, в первую очередь, все есть государство. Я хочу сказать, что и в Британии, и в Америке, и в других державах, где есть армия, где их войска воюют на, где-то бывают в точках горячих, везде есть волонтерские организации, есть организации различного характера, которые также собирают помощь. Различную также, начиная из средств и заканчивая там какими-то бытовыми проблемами. Даже вот будучи в Британии, есть супермаркет, где есть, стоит ящичек, где есть потребности там человека на инвалидность, с инвалидностью на армию обязательно, потому что армия для них, это вам точно говорю, это святое. Человек в форме — это для них человек, который защищает интересы державы и народа. То есть и наше государство должно информировать население так, что и воспитывать население так, что мы должны уважать людей, которые отдают за нас жизни. А этому уделяется, к сожалению, не очень большое внимание. Касательно ребят, что им нужно в первую очередь для реабилитации? Так. Забота и внимание. Зачастую это самое главное. Это самое главное. Потому что я иногда вижу, как ребята чувствуют себя хорошо в госпиталях, и как они приезжают уже из дома, и с какими они бывают поникшими глазами. Потому что, говорит, многие вообще не понимают, не поддерживают, никто доброго слова не скажет. Ось, до речі, на цій ноті, можливо, не дуже оптимістичні, але реалістичні, у нас була невеличка пауза, після якої ми повернемося, до речі, до обговорення саме цього питання. Лишайтесь з нами.